Інтернет-баталії у соціальних мережах почалися масові нападки на команду міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського. Його звинувачення виникають ледве не щогодини. Перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін назвав можливих замовників інформаційного штурму. Протягом останнього місяця ми активізували наші зусилля на протидії тими, хто роками не сплачує податки, зокрема акцизний збір, і нелегально торгує тютюном, алкоголем, нафтопродуктами. За словами Єніна, масова критика роботи – це природньо. І до цього команда Монастирського була готова. Оскільки нашим завданням є закриття тих схем і тем, за рахунок яких чиновники, в тому числі правоохоронці, годувались буквально десятиріччями. Тим, хто залишився без тих годівничок, безумовно, тільки що і лишається, що критикувати нас. Ким ми вже тільки не були, хіба що мене не звинувачували або нашого міністра у замовленні вбивства президента Кеннеді, хоча я не виключаю, що, можливо, і про це вже хтось теж написав.